Куда вони посилають на елеватор там? Да. Нет, это не мои. Давай. Ого, сколько мало. Что там, ваты попадаются? Миру, благополуччя, в усьому добрих успіхів, здоров'я та спасіння. Нехай Господь Бог дарує. Амінь. Миру, благополуччя, в усьому добрих успіхів, здоров'я і спасіння. Нехай рясно Господь Бог дарує вам в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Водується священою в ім'я Отця і Сина, і Святого перемоги. Хай Господь Бог дарує в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дай свої благословення в ім'я Отця і Сина, успіхів, достатку плодів земних. Смерть, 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 смерть подолав, і тим, що пророк життя рував. Незважаючи на те, що я теж виконую певні завдання як військовий капелан в частині, я не міг залишити без уваги своїх парафіян і зараз з'явився принести їм шматочок свята. Як ще за єдим нехай щезнуть, як то не віск відлицьось. Господи помилуй. За місто наше, дружцю і синові, і святому духові, і нині і повсякчас, і на віки віки. І Богу принесе, і пласка очищення. Віра в Бога завжди допомагає, тому будь-які молитви, будь-яке слово, я думаю, добре вплине на те, що в будь-якому випадку ми переможемо. Це неізбіжність. Святого Духа, амінь, Господь Бог благословить, мене цей Сина, Святого Духа, амінь, Господь Бог благословить, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь, Господь Бог благословить, мене цей Сина, Святого Духа, амінь. Ну, добре свято, світло, Христове Воскресіння, люди радуються. Сьогодні духи чула. Хоч лучика, світла у цей день, що там дуже важко щас людям, дуже важко в зв'язку з війною. Сина і Святого Духа, амінь. Ми сілимо добрих успіхів. Нехай милостивий Господь дарує на мною благі літа. Куди ти спіш? Ті люди, які прикриваються вірою, які благословляють людей йти на сусідню державу і вбивати, гвалтувати людей. Я не вважаю, що в тих людей в серці є Бог, і вони щось мають спільно з вірою, і з християнством, з православ'ям взагалі.